зараз на годиннику 11:30. І ви можете бачити, як за моєю спиною урочисто відкривають 10-й всеукраїнський турнір з карате, присвячений пам'яті нашого земляка Віталія Кушнірика. На турнірі присутні рідні Віталія Кушнірика, батько Богдан, дружина Оксана і 11-річний син Назар. Коли цей турнір наближається, я приходжу сюди, мені трошки сумно. А з другої сторони, я радий, що має стільки послідовників, і що вже 10 років пам'ятають його, і в його честь проводять ці змагання. Вони корисні дітям, тому що тут вони себе перевіряють і перемагають, відповідно, отримують нагороди. У змаганнях взяли участь 18 команд з різних областей України. Тернопільщину представляють 20 спортсменів, повідомила президент Тернопільської обласної федерації кіокушинкан каратедо Тетяна Чубата. Команди з Нового Роздолу, з міста Бродів два клуби, команда Хмельницького, команда міста Славута, місто Ковель, місто Тернопіль, звичайно, місто Дніпро. Такі заходи підвищують рівень майстерності дітей в першу чергу. Дають їм відчути, що вони не гірших інших спортсменів інших областей. У нас є досить хороші, достойні спортсмени, досить перспективні дітки, і тому вони гідні представляти на вони представляють наше місто і на області, і на рівні України, і на міжнародному рівні. Серед наймолодших каратистів першими на ринг виходять 6-річні Степан Сорока у білому шлемі та Іван Логей в синьому. Цей хлопчик займається вже тепер буде скоро один рік, і це є для нього як дебютні змагання. Це його перша перемога. Недавно він був екзамен мав, і він дуже гарно проявився на екзамені. І я йому дозволив виступити на змаганнях. І бачить, і видно по бою, який він хороший, і він молодець. На рингу 13-річні каратисти Максим Сідов з міста Броди і Дем'ян Доміна з Хмельницького. Це мої не перші змагання. Я вже багато років їжджу на ці змагання. Кожен рік виступаю в місті Тернополі. Мені дуже подобається, але мені не вистачило витривалості, щоб перемогти цього суперника, тому він мене переміг. Але це не кінець, я ще йому докажу, що я краще. Я вже 6 років займаюся тренуванням карате. Мені дуже подобається, і я був чемпіоном України, одноразовий чемпіон України і одноразовий зайняв друге місце на чемпіонаті України і друге місце на міжнародному чемпіонаті. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, новини.